На шляху до ЄС Україна виконала безліч вимог, аби наше законодавство відповідало нормам співдружності. Найважливіше з них – антикорупційні заходи. І, здається, є результати. За даними Transparency International, Україна покращила позиції в індексі сприйняття корупції. За минулий рік отримала 36 балів зі 100 можливих. Це на 3 бали більше, ніж роком раніше. Таким чином, ми наблизилися до середнього результату інших країн-кандидаток до Євросоюзу. Союзу. Наблизило нас до євростандартів і зобов'язання чиновників звітувати про свої статки. Їхні декларації нині у відкритому доступі, а 31 січня був останній день, коли посадовці мали викласти карти на стіл. Як перевірятимуть достовірність цих даних? Хто з чиновників лідер за доходами, а хто живе лише на зарплату? Про це все у нашому матеріалі. Полювання на нечистих на руку посадовців відкрито. Антикорупціонери приступають до аналізу декларацій чиновників після трирічної перерви. Тривала кампанія декларування за 2021-2022 рік, і вона закінчилась 31 січня 2024 року. А 1 січня 2024 року стартувала кампанія декларування за 23 рік. Нині вже подано майже 1,5 мільйона декларацій. Тепер кожен охочий може зайти в реєстр і побачити статки посадовців навіть найвищого рівня. Так утричі за перший рік повномасштабного вторгнення зменшився дохід сім'ї президента України. Згідно з декларацією, доходи Володимира Зеленського та його сім'ї знизилися з майже 11 мільйонів у 2021 році до менш як 4 у 2022. Все через тимчасове припинення договорів оренди на території України з початком Великої війни, йдеться на сайті президента. Щодо міністрів, у 2022 році їхня зарплата становила в середньому 90 тисяч гривень на місяць. Прем'єр-міністр, наприклад, заробив тоді трохи менш як 1 мільйон гривень. Ще у Дениса Шмигаля – 140 тисяч доларів готівкою та понад 200 тисяч гривень на банківському рахунку. Щодо його підлеглих, то статки декого набагато вищі. До прикладу, міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин отримав у минулому році майже 17,5 мільйонів гривень від продажу криптовалюти. І ще понад 19 мільйонів принесли державні цінні папери. А для міністра інфраструктури Олександра Кубракова минулий рік став часом справжнього стрибка у доходах. Він задекларував майже 20 мільйонів гривень, теж завдяки відчуженню цінних паперів, а також корпоративних прав. Чи не найскромніше серед міністрів живе головний лікар країни Віктор Ляшко. Його дохід – зарплата майже 990 тисяч гривень, а у власності – земельна ділянка під Києвом та легковик. На рахунках понад 33 тисячі доларів та майже 770 тисяч гривень. На зарплату і пенсію, судячи з декларації, прожив 22-й рік міністр фінансів України Сергій Марченко. У власності – півквартири та автомобіль і жодних заощаджень. Із червня 22-го року він із дружиною і двома дітьми користується готельним номером у Києві. Всі декларації, які подані, вони будуть перевірятися через застосування формули незаконного збагачення. І декларації з найнижчим показником рейтингу, вони пройдуть автоматичну перевірку. Це буде приблизно, прогнозуємо, десь відсотків 30 таких декларацій. І декларації, які будуть мати найвищий коефіцієнт ризикованості, ті будуть кандидатами на повну перевірку. Боротьба з корупцією була однією з 7 умов Євросоюзу, які нам оголосили як країні кандидату на членство в ЄС. А прозоре декларування – один із найефективніших ключів у пошуку хабарників. Деякі вади були виправлені в декларуванні, і це було так само зроблено на вимогу Європейської комісії. Два нових рекомендації, вимоги для України. По-перше, це знову ж таки полагодити мандат НАЗК, щоб НАЗК могло перевіряти відомості з декларації, які вже були раніше перевірені. НАЗК дозволили перевіряти нерухомість, автівки декларантів, тощо, які вони набули у власність до того, як офіційно стали такими декларантами.
Ще одна суттєва зміна – поява нових категорій декларантів через підвищені корупційні ризики. Це представники військово-лікарських комісій, військкоматів, а також особи, які займаються військовими закупівлями. Після низки гучних скандалів усі вони тепер зобов'язані декларувати свої доходи. Ми нещодавно проводили масові перевірки по воєнкомам відносно трьох обласних воєнкомів були складені відповідні матеріали, деякі з них перебувають під вартою, по деяким поставилось питання про стягнення необґрунтованих активів. У нас навіть десь були спекуляції, що навіть звинувачували в зриві мобілізації. Одеському воєнкому Євгену Борисову працівники ДБР повідомили про підозру в незаконному збагаченні на понад 188 мільйонів гривень. У нього знайшли віллу в Іспанії, а також коштовний автопарк, оформлений на його матір, дружину і те, що у поле зору НАЗК потрапив і його заступник Денис Галушко. Під час моніторингу способу життя посадовця в його родичів теж виявили дорогі автівки і нерухомість на понад 14 мільйонів гривень. А це кадри обшуків у керівника Дніпровського обласного ТЦК Анатолія Пікала. Правоохоронці підозрюють його у незаконному збагаченні на майже 8,5 мільйонів гривень. За час повномасштабного вторгнення РФ на територію України встиг оформити на батька кілька автомобілів та квартир. Фігурант також зареєстрував на нього підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Загалом за півроку у воєнкомі виявили необґрунтованих активів на понад 255 мільйонів гривень. Тепер, коли працівники ТЦК зобов'язані подавати декларації, знаходити порушників буде набагато легше, вважають у НАЗК. Очевидно, є нерухоме чи рухоме майно в реєстрі, якщо вони мають декларації, чи є майно за кордоном, чи є готівка, чи або грошові кошти, які не пояснюються законними джерелами. От, це все впливає на коефіцієнти ризикованості, і якраз саме по цьому принципу ми будемо відбирати декларацію на повну перевірку. Ті, хто брехатимуть у декларації, ризикують отримати штраф або навіть тюремний термін. У вас інформація в декларації має різнитися з фактичним станом справ на відповідні суми від 1 340 000 до 5 360 000. Якщо у вас під час перевірки такі статки у вас знають, то відповідно буде наставати кримінальна відповідальність. Покарання коливається від штрафу до обмеження волі на строк до 2 років. У НАЗК заявляють, протягом минулого місяця розпочали повну перевірку 123 декларацій, які мають високий коефіцієнт ризикованості. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».